Дівчата запросили хлопці на вечорницю. Наварили пирогів, а хлопці зложилися і купили горівки. Тепер заспівайте яку гарну пісеньку і вважайте, хлопці, як дівчата прадуть, а котрій дівчині впаде веретено, то має пісню заспівати. А як не вміє співати, то мусить всіх хлопців цілувати. Хе-хе-хе. А як не хоче цілувати, то зробимо зв'язок телефон аж до їх хати. Ой, та полюбив горою, тої жовняр дівчиною. За ручейку її тримає, загадочку її задає, загадочку її задає. Thank you.
медвіта за катою, котеречку лопатою, мусоречку пов'язати, на терлиці отіпати. Медвіта на заході, усе в речку на лопаті, за пастуковець усе ти на зап'ятку молотити.